Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про те, яким був початок годинникової історії, коли і завдяки кому з'явився перший наручний аксесуар і що нам пропонують виробники сьогодні. Подейкують, що найперша згадка про нього припадає на 1571 рік. Тоді Роберт Дадлі, граф Лестер, подарував королеві Єлизаветі І щедро прикрашений діамантами та перлинами браслет із циферблатом. З того часу і до початкової межі 20-го століття наручні годинники називали браслетами. Вони призначались виключно для жінок. Другий відомий історичний випадок – подарунок Жозефіні де Богарне, дружині Наполеона І. До того моменту паризькі модниці носили показчики часу вбудованими до віял або перснів. Жозефіні пощастило започаткувати новий тренд. Вона стала володаркою ексклюзиву із золота і каміння, який можна було носити на руці. Але тоді він був не більше, ніж частина заможного статусу. Де знаходиться подарунок полководця зараз, на жаль, невідомо. Чоловіки на початку встановлення наручних годинників не хотіли в них вірити і не носили. Адже у думках представників минулих сторіч, такі годинники були дорогою дрібницею, яка не могла надійно показувати хід доби. Крім того, чоловічий стиль життя з полюванням, заняттям ремеслом і військовими діями не дозволяли предметам на руці служити довго. Сильна стать користувалася аналогом, який носили в кишенях. Перший такий був у пасенка Наполеона – Євгена де Богарне. Проте тодішні кишенькові годинники були громісткими, тому використовувати їх в екстремальних ситуаціях було важко. Військові вели до вжитку ремені та шкіряні футляри. В них інтегрували циферблат і носили їх на руці. Остаточне визнання наручний годинник отримав тільки на початку 20-го століття. І на цій сторінці історія знову нам розповідає про військових і навіть називає конкретного виробника – Хамільтон. У часи Другої світової війни компанія переформувалася на задоволення військових потреб. Виробництво товарів для цивільних призупинилося. Хамільтон виробляв для війська модель Хакі. Хоч вона була проста за дизайном, у неї передбачили міцні корпуси скло, а також характерний ремінець. Окремий розділ у минувщині належить Тіссо. У 1930 році фабрика розробляє перший в світі антимагнітний годинник, який надалі взяли за основу конкуренти. Для розуміння, антимагнітні годинники спроєктовані з використанням матеріалів і технологій, які допомагають протистояти впливу магнітних полів, що здатні впливати на механізм, викликати спотворення ходу та помилки в показах. Розв'язання проблеми було особливо актуально для людей, які працюють в оточенні електронного обладнання та інших подібних джерел. Ближче до 60-х років суспільство звикло до наручних годинників, а марки почали змагатися за клієнтів не тільки за допомогою покращення функціональності, а й завдяки дизайну. Почали з'являтися хронометри, люнети, індикатори запасу ходу. Таке оформлення зберігається й дотепер. Ви з нами погодитесь, що найбільш технологічною віхою в годинниковому питанні є поява смартів. І ми вас здивуємо, коли скажемо, що першими, хто їх випустив, була далеко не компанія Apple. Але перед тим, як розкрити інтригу, зазначимо, що початкові розумні моделі мали найпростіші функції – були калькулятором, перекладачем або ж ігровим пристроєм. Тож, перші комп'ютеризовані годинники були розроблені аж в 1972 році під назвою Pulsar, завдяки вищезгаданим майстрам із Хамільтон. В 1978-му суббренд вирішили купити японці з Seiko. З їхньої легкої руки з'явилася варіація Pulsar NL-C01, яка зберігала в пам'яті 24 символи. У 1983 році вийшов годинник Data 2000, який поставлявся з зовнішньою клавіатурою для введення даних. Кількість збережених знаків зросла до 2000, що натякало на себе в назві. А Apple Watch з'явився тільки 24 квітня 2015 року. Якщо підводити риску підсказаним, то вся багаторічна годинникова майстерність сьогодні вилилась у наступну класифікацію. Класичні із суворим дизайном, як от Casio MTP 1303.
дайверські, розроблені зі спеціальним конструктивом для використання під водою, як то лінійка Longines Legend Diver Watch. Спортивні, для активних людей із корисними функціями та стійкі до екстремальних умов. Найкращий приклад – Casio J-Shock. Дизайнерські, втілення особливої роботи дизайнера, наприклад, дізель. Ювелірні, так званий підрозділ у сфері дизайнерських годинників, як от Emporio Armani. Розумні, компаньйони для смартфона, як от Michael Kors чи Fossil 6-го покоління. Посилання на кожен із прикладів ми залишили для вас в описі. Людство вже давно усвідомило значення часу, тому годинники пройшли таку незлічену кількість трансформацій. Сьогодні споживач може вибрати серед класичних механічних і сучасних електронних варіантів від дорогих швейцарських брендів до доступних масово. Якщо вам подобається багато всього і одразу, то завітайте до мережі магазинів Deka. Тут великий асортимент аксесуарів і професійна допомога в їхньому виборі. На цьому все. Пишіть, який історичний цікавий факт знаєте особисто ви, та, звісно, які годинники хотіли б побачити в наступних відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новинами в світі годинників разом із Deka.